За два кроки до мрії. Всеукраїнський молодіжний проєкт «Авіатор-2020» майже на фінішній прямій. Сьогодні відбувся півфінал. Майже 400 конкурсантів презентували власні стартапи у авіакосмічній сфері. Найкращі пройшли до фіналу, а там вже будуть боротись за перемогу. Цей освітній проєкт фонд Бориса Колеснікова організовує вже вдев'яте. Його цьогорічні переможці в липні вирушать на міжнародний авіасалон «Фарнборо» у Великій Британії. Мы искренне верим в то, что на сегодняшний день, в нынешних условиях, очень важно поддерживать ребят, поддерживать талантливую молодежь. Они должны видеть и понимать, что они нужны нам здесь, нужны Украине, и они должны оставаться в нашей стране и именно развивать нашу авиационную отрасль.